Нині захисну маску можна виготовити в домашніх умовах. Це зробили співробітниці Суспільного Запоріжжя Дар'я Пасічник та Оксана Дерибенко. Даша розказала, що 15 масок виготовила за 5 годин. А ось Оксана нарахувала, скільки часу на це витрачає. Каже, за годину шиє декілька. Жінка для виготовлення своїх масок використала марлю, бо вона доступна і зручна. Шила маски за зразком аптечних, на себе не приміряла задля безпеки. Шила я маски з марлі, купувала її в аптеці, і там мені порадили зробити їх восьмишаровими, бо така маска може витримувати до 50 прань. Можна її випрати і знову використовувати. Навички в мене були, ми колись в дитинстві на уроках шили вже такі вироби. Це такі звичайні, які дуже легко їх змінювати, бо тут є резиночки, зручно надягати і швидко також знімати. Це як класична більш маска, бо я вважаю, що через марлю легше дихати, ніж через якусь синтетичну тканину. І якщо вже так за класичними вимогами, можна зробити 8 шарів, 12, 16, 32, скільки потрібно. Зазвичай з бавовни такі не зробиш, я тоді не знаю, як вони захищають. А так вже по стандарту. Ми пришили резинки і зараз будемо збирати тканину. Ось так, щоб потім, коли ми одягали, у нас був такий об'єм. Я пройшла одну аптеку, іншу аптеку, 10 їх пройшла в себе на районі, можна так сказати, ще пройшла на інший район, їх взагалі не було. Зайшла в інтернет, побачила ті ж самі відео, як роблять з марлі. Одразу відкинула це, мені це не подобається. Знайшла інше відео, там робили саме з бавовни. Ось, і більш таким цікавим способом. Додатково якусь підкладку я не робила, тому що по відео цього не було. Я їх перу і ще утюгом прасую. Ось, це робити потрібно, як я читала, кожен день, коли ти її одягаєш, через там 3 години пройшло, треба нову одягати. Дар'я Пасічник своїми масками поділилася з близькими та друзями, а Оксана Дерибенко шиє їх для друзів, які працюють в обласній та 9-й міській лікарнях. Обидві продовжуватимуть виробляти їх і далі. Запорізька лікарка Катерина Сапсай зазначає, що маски можна безперервно носити не більше 3 годин. Головне їх правильно одягати і знімати. Таким жалом. За вушко і всередину. Все. Маску повинен носити насамперед хворий. Далі маску повинні одягати люди, які часто спілкуються між собою. І маску треба одягати в місцях загального користування. Це магазини, аптеки, лікарні, транспорт, це однозначно. Там, де є скучення людей, маску потрібно одягати всім. Якщо ви знаходитесь в місцях загального користування, то після виходу з цього місця маску треба знімати і викидати. Ні в якому разі маску не носіть додому. Тобто, навіть якщо маска вдягнена на 5 хвилин в супермаркеті або в аптеці, маску знімаємо і викидаємо. Краще мати маску установленого зразка. Тобто, це медична маска хірургічного зразка, тому що вона посилена захисним шаром. Маски, які шиють зараз вдома, вони мають бути не менше як 3-шарові і посилені шаром з вати. Після носіння шар з вати викидається, маска переться, далі прасується і знову поліпшується вона шаром вати і можна її носити. Також Катерина Сапсай радить у місцях масового перебування людей вдягати рукавички медичного зразка, а після одразу викидати. Спочатку беремо тут. Знімаємо рукавичку всередину, а цю рукавичку знизу. Також всередину. Також всередину. Все знімається всередину. Окрім масок та рукавичок, з метою захисту від коронавірусу та інших інфекцій, варто використовувати антисептик. Його нині можна або придбати в аптеках, або виготовити вдома самостійно. Один із способів демонстрували ведучі ранкової передачі на Суспільному Запоріжжя – Василина та Віктор. Треба, перш за все, таку от баночку, якою ви будете пшикати.
підготувати. Її обов'язково треба. Треба також спирт. В принципі, це найголовніше, мабуть, спирт. Ну, отут в цьому рецепті, який ви знаєте, гліцерин. Все на 1 літр розраховано. Ми будемо робити трошки менше. Дезінфектор по всім стандартам повинен вміщати в себе не менше як 60% спирт, спиртовий розчин, гліцерин і вода. Шакати їх на себе постійно не треба. Ними користуємося також тільки, коли у нас немає можливості помити руки з милом. Тобто це на вулиці. Місця загального користування в транспорті, ліфт і перила в під'їзді. Постійно цього робити не треба. Знаходячись в домашніх умовах на території квартири або будинку, достатньо мити руки з милом. І також це не треба робити постійно. Після відведення туалету і перед їжею цього буде достатньо. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Олег Стригунов, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.